Стати чемпіоном світу – це вершина, яку вдається підкорити лише видатним спортсменам. Сотні годин тренувань, тисячі повторень однієї і тієї ж вправи, маса пролитого поту та сліз. І все заради заповітної медалі. Такий непростий шлях вже встигли пройти дуже юні черкаські спортсмени. Днями вони завершили виступ на дитячому чемпіонаті світу з акробатичного фітнесу. Єва. Єва, фамілія? Копієвська. Єва Копієвська. Ти у нас чемпіонка світу, правильно? Так. Олександр Хлинін став віце-чемпіоном світу і сам зізнається, чого йому не вистачило для перемоги. Мишці, як м'язів. Хоч не, трошки не дотренувався, виходить? Так. В наступному році збираєшся виправляти? Так. Мама однієї із учасниць чемпіонату світу зазначає, у такому віці спортсменам дуже важко залишатися постійно мотивованими, адже в першу чергу вони діти. Періодично бувають у нас такі моменти, коли не хочемо ми йти, немає бажання, ми дивимося на своїх однолітків, коли вони просто ходять і гуляють на вулиці, але все ж таки, коли вони приходять сюди, у них все бажання зразу з'являється і саме колектив допомагає працювати в подальшому над тими майбутніми результатами. Тренер чемпіонів Яна Мурза каже, важливо працювати не лише над фізичною, але й над психологічною готовністю. Ми дуже багато розмовляємо. У нас багато бесід ми проводимо, садимося, ми можемо одне заняття не займатися, а займатися психологічними моментами, мотивуємо, показуємо відео, розмовляємо о цілях. Отак ми мотивуємося в місті, розговором психологічно. Відповідаючи на питання про визнання заслуг чемпіонів, тренерка відзначає, їх спорт далеко не найпопулярніший, а тому чекати уваги, а тим паче допомоги не доводиться. Це такий спорт, який, мабуть, не беруть в увагу, особливо дитячий фітнес. Мабуть, якщо не показувати це в медіа, десь на екранах, цього дуже мало бачать, в цьому дуже мало беруть в увагу. Незважаючи на це, цьогоріч на чемпіонаті світу Черкащину представляли троє спортсменів. Катерина Ланіна посіла четверте місце, Олександр Хлинін здобув срібло, а Єва Копієвська стала чемпіонкою світу. Євгеній Шматько, Дмитро Горозія, Віка Новини.